Принц Гаррі вперше пояснив своє рішення відійти від виконання королівських обов'язків. Чим мотивував такий вчинок і чому онук королеви погодився пожертвувати своїм титулом, розповість Світлана Чернецька із Лондона. Вже цієї весни принц Гаррі стане просто Гаррі. Титул його королівської високості у нього залишиться, але він не зможе ним користуватися. Принцу довелося піти на такий компроміс, адже він з дружиною хоче незалежного життя та більше приватності. Про це рішення Гаррі та Меган заявили понад тиждень тому, і лише тепер принц пояснив мотиви. Звинуватив в упередженому ставленні до своєї сім'ї журналістів. Подружжя неодноразово скаржилося на цькування з боку преси. Я хочу чітко заявити, ми не покидаємо вас. Сподівалися, що зможемо продовжувати служити королеві, співдружності та військовим асоціаціям без державного фінансування. На жаль, це виявилося неможливим. Я приймаю це і роблю такий крок з надією на спокійніше життя. Грошей від держави справді більше не буде. До того ж, його високість пообіцяв повернути до бюджету 2,5 мільйони фунтів, які подружжя витратило на ремонт особняка у Віндзорі. Між королівською сім'єю та громадянами є своєрідна угода. Монаршим особам дозволяється користуватися державними грошима, але в обмін вони ведуть публічне життя. Гаррі та Меган визнали, що не грали по правилах. Зокрема, під час народження їхнього первістка Арчі і віддають гроші. Вони перегортають сторінку і починають нове життя. Офіційними представниками королеви подружжя більше не буде. Утім, у своїй заяві її величність наголосила, Гаррі та Меган завжди залишатимуться улюбленими членами монаршої родини. А от родина герцогині Сасекської ентузіазму королеви не поділяє. Батько Меган виступив з розгромною критикою дочки та зятя. Вона насправді отримала те, про що мріє кожна дівчинка. Вийшла заміж за принца, а тепер так легко від цього відмовляється. Виглядає, що заради грошей. Вони руйнують інститут британської монархії, знецінюють його, перетворюють на посміховисько. Різкі заяви батька герцогині вже давно нікого не дивують, а Гаррі та Меган їх навіть не коментують. Вони готуються до нового періоду у своєму житті. Обидвоє збираються працювати і заробляти на життя. Хоча фінансово їх все ще підтримуватиме батько принца Чарльз. Очікується величезна цікавість публіки щодо того, яким чином зароблятимуть на життя Гаррі та Меган. Мекзит поділив Британію певною мірою, як і Брекзит. Цікаво, що міленіали загалом їм співчувають. Попереднє покоління не схвалює їхні рішення. Проте ні ті, ані інші не хочуть їх утримувати. Сам Гаррі зізнається, вирішив стрибнути у невідомість і не дуже уявляє, яким буде майбутнє життя. Останні деталі ще узгоджуються. Зокрема, досі не зрозуміло, як забезпечуватиметься охорона герцога та герцогині. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер».